Колеги, я всіх вітаю. Мені дуже приємно знаходитися тут, відповідно поруч із вами. І сьогодні дійсно для нас свято. Ми отримали 18 нових автобусів на умовах співфінансування ваших громад і на умовах співфінансування державного бюджету. Сьогодні 18 автобусів поїде до 17 нових навчальних закладів, які ми, власне кажучи, і підтримуємо. Ми презентували те, що у нас є стратегія розвитку Полтавської області на 2021-2027 рік. І відповідно до неї ми продовжуємо розвивати опорні заклади освіти. Їх у нас вже наразі 78. І звичайно, що ми комунікуємо із громадами, які саме потреби потрібні для того, щоб розвивати і продовжувати розвивати освіту.